Благодійний фонд імені Олександра Львовича Жолобова оголошує конкурс дитячого малюнка. Тема цього року – воєнний Новий рік. Роботи приймаються з 1 листопада по 9 грудня. До участі у конкурсі запрошуються юні художники, мешканці Одеси та області, віком від 5 до 17 років. Організатори очікують на мальовничі та графічні роботи, які можуть бути виконані з використанням різноманітних технік та художніх матеріалів у форматі А4 чи А3. Тема цього року – воєнний Новий рік. Ми не обмежуємо вас, як ви розумієте цю тему. Можливо, хтось із вас намалює, як зустрічати Новий рік. Можливо, хтось намалює, який він буде 2023 рік. Автори найкращої роботи у кожній віковій групі отримують грошову премію у розмірі 5000 гривень. Переможці та фіналісти будуть нагороджені пам'ятними подарунками та дипломами. На конкурс можна надіслати декілька робіт. Головне, аби вони відповідали тематиці. Тож для участі необхідно вказати свої дані. На звороті кожної роботи мають бути написані друкованими літерами прізвище, ім'я автора, скільки повних років дитині, а також назва роботи, техніка її виконання та ваші актуальні контактні дані. Також у нас будуть фіналісти, які отримують свої призи. Всі, хто приймає та буде участь в цьому конкурсі, зможе отримати дипломи учасника. Тому надсилайте свої малюнки, приносьте їх в Одеський дом вчених, і ми з радістю будемо розглядати ці малюнки і потім вручати призи. Чекаємо вас! Роботи ви можете відправити кур'єром Нової пошти або принести особисто за адресою Сабанєєв міст 4, Одеський будинок вчених. Телефон благодійного фонду імені Олександра Львовича Жолобова 050 336 70 10. Церемонія нагородження відбудеться 18 грудня 2022 року. Слідкуйте за новинами конкурсу на Facebook-сторінці благодійного фонду імені Олександра Жолобова. Конкурс проводиться за інформаційної підтримки медіахолдингу «Козир Діджитал». Нагадаємо, благодійний фонд імені Олександра Жолобова був заснований у 2017 році. Пам'ять про одеського художника, музиканта, творчого керівника відомих міських телеканалів. Місія фонду – розкрити творчий потенціал дітей і підлітків.